Це вже в другий раз відбувається в парку. Обурила всю українську громадськість. І відповідно ми з вами тут. Всі українці, всі харків'яни, яким не байдужа пам'ять наших національних героїв, які воювали за незалежність нашої України, які проливали кров. Ми вийшли. Які наші головні вимоги? Дуже стисло я їх озвучу, а потім кожен з вас зможе теж висловитися. Наші вимоги – знайти та покарати злочинців, які здійснили цей акт вандалізму. Наші вимоги – невідкладно відновити пам'ятний знак УПА в молодіжного парку. Якщо це не зробить влада, ми зробимо з вами це самостійно. Для цього є пропозиція створити відповідний громадський комітет по відновленню пам'ятника УПА в парку. А також наша вимога до місцевої влади, до правоохоронних органів, які не забезпечили безпеку цього пам'ятного знаку. Припинити брутальні провокації проти української національної пам'яті, проти наших героїв, проти нас з вами. Згодні? Так! Проти української культури та українських святинь вороги будуть відповідати. Всіх небайдуже пропагувати наші ідеї серед інших людей, адже не усі розуміють, за що ми боремося і що ми хочемо зробити нашими діями. Я закликаю молодь Харкова розвиватися як фізично, так і духовно. Всіх інших я закликаю діяти далі, не зупинятися на цьому. Слава нації! Сама ситуація, коли русско-говорящий поет виступає за націоналізм. Ми націоналісти. Ми любимо Україну. Ми українці. В принципі, є, мабуть, зараз мало людей, тому що недостатньо уваги уделяється іменно русской этнічності. Тобто 8-9 мая признана праздником свободи і жалоби. То есть были герои с обеих сторон, безусловно. И в принципе мы должны об этом помнить, мы должны это чтить, и мы не должны танцевать на костях наших предков. Ну, собственно говоря, все. На русском слава Украине. Героям слава! Просто не нужно забывать, в каком месте мы собрались сегодня на наш пикет. Это место весьма не случайно. В этом здании, которое находится за моей спиной, в советские времена располагалась госбезопасность. Это такая маленькая харьковская Лубянка. И люди, которые ее занимают сейчас, сохранили практически без изменений ту же организацию и блюдут ее заветы.